Добрий день, шановні колеги, рада вас привітати. Сьогодні у нас в гостях, ми довго очікували, я довго вам розповідала про цей вебінар, який у нас буде сьогодні таким головним спікером, професор-невролог Тріщинська Маріна Анатоліївна. Вітаю. Шановні колеги, тобто сьогоднішня наша тематика – це полінейропатія, погляд травматолога та невролога, але що це таке і як з цим поводитись? Буду вам розповідати Марина Анатоліївна. Тож, даємо слово Марині Анатоліївні. Дуже дякую. Колеги, я не хочу ні в якому разі нікого образити тим, що так показую такі слайди, які на перший погляд не відносяться до проблеми, або навпаки, ви це все добре знаєте, пам'ятаєте. Я хочу лише нагадати, що коли ми говоримо з вами про периферичний нерв, як структуру нервової системи, ми називаємо цю структуру периферичною нервовою системою все, що відноситься до нервової системи за межами спинного і головного мозку, тобто це нерви вже коли вони виходять з цих структур, а саме я що стосується спинного мозку, і коли утворюються передні і задні корінці, вони, ну, скажімо так, стикаються і утворюється периферичний нерв. І от будова цього нерву ви бачите на цьому слайді, і хотіла нагадати, що нерв це ви бачите як такий кабель з багатьох-багатьох дротиків, які огорнуті кожний своєю оболонкою, кожен між собою може спілкуватися, може не спілкуватися, це залежить від характеру цього волокна, але це своя така система, а не просто такий канатик, який іде чи проводить інформацію, тобто електричний імпульс ззовні до спинного мозку чи від спинного мозку назовні. Тому, коли ми говоримо про хворобу нерва периферічного, то треба зазначити, що це може стосуватися будь-якої частини цієї структури, тобто периферічного нерву. І от я хотіла на цьому слайді саме акцентувати, що в цьому нерві є кровоносні судини, вплив на які також може давати собі клінічні прояви мати у вигляді нейропатії. Якщо ми говоримо про сам периферичний нерв, то ви бачите, що це стовбур, в складі якого входять багато-багато різного діаметру нерви, які переплітаються. І ці, ну скажімо, структури периферичного нерву ми називаємо нервове волокно. Саме нервове волокно – це структурна одиниця, яка представлена аксонами нервових клітин, тобто довгими відростками нервової клітини. А де клітина знаходиться? Клітина чутлива знаходиться в спінальному ганглії, тобто поряд, або у самому отворі хребта. А якщо ми говоримо про рухові нерви, то основний нейрон, тобто тіло нейрон, знаходиться в передніх рогах. Якщо ж ми говоримо саме про нервове волокно, про аксон, то для нас дуже важливим є те, що він огорнутий мієліновою оболонкою. Ця мієлінова оболонка, як ізоляція на будь-якому дротику, який ми маємо з вами, і завдяки якому нас не б'є током, так і нервове волокно не випускає свій електричний імпульс за свої межі, і таким чином не передаються інформацію на структури, які знаходяться поряд. Ну, тут є така гарна візуалізація, що якщо ізоляція рівненька, гладенька, то це дуже добре і нервове волокно себе добре почуває. Таким чином ми розрізняємо мієлінові волокна, які огорнуті, аксони огорнуті мієліном, і розрізняємо немієлінізовані волокна. Це ті волокна, які знаходяться в тому числі і в периферичному нерві, але вони не мають огорнутої такої оболонки, яка їх огортає. За рахунок цього імпульси, що йдуть по цих нервах, можуть передаватися від одного до іншого волокна не по довжині, а поперек. Тобто від одного перескокувати на інше. За рахунок цього ми маємо більш широку зону, яка, ну, скажімо так, інформована. Тобто, чи про неї йде інформація в спинний мозок, чи до цієї зони йде інформація від спинного мозку. Ну, тут є така більш ярка візуалізація, яка дає нам можливість говорити про те, що нервово-периферичний нерв має в своєму складі і фіброзну, і жирову тканину. Вираженість цієї тканини, її цілісність, або, скажімо так, як мішень для якихось впливів, також може бути, і на це треба
звертати увагу. Ви бачите, що є багато, ну, скажімо, таких оболонок, епінерві, перінерві, ендонерві, які якось, ну, можна сказати, що їх упорядковує. Якщо ж ми будемо говорити з вами безпосередньо про мієлін, тобто про ту структуру, на яку в більшості випадків, або, ну, скажімо так, в якійсь частині випадків буде все-таки націлені ті негативні впливи, які ми будемо оцінювати як причину полінейропатії, наприклад, то мієлін – це такий якби структурний компонент, який огортає нервовий аксон, і він має таку форму, як, ну, сегментів ще. І кожний сегмент складається з однієї клітини. Клітина, яка утворює цей мієлін, називається Шванівська клітина. В головному мозку, до речі, це олігодендроцити, тобто мієлінові оболонки навколо нервових волокон, дуже важливі для того, щоб інформація передавалася саме туди, куди ми хочемо, або звідти, звідки ми хочемо її отримати, і не мала якихось збоїв. Ну, ви бачите, що ми дуже часто говоримо в цій проблемі про вітаміни. Чому ми говоримо про вітаміни? Хотіла навести вам, ну, таку інформацію, що вітамін В6 відіграє ключову роль у метаболізмі саме мієлінової оболонки нервових клітин. Ви бачите, що це каталізатор першого етапу біосинтезу сфінгозину, невід'ємного компоненту мієлінової оболонки. І, до речі, як недостатність вітаміну В6, так і надмірна кількість вітаміну В6 призводить до порушення синтезу мієліну і може проявлятися порушенням структурної функції мієліну і таким чином до нейропатії. Вітамін В1 або тіамін приймає активну участь у проведенні нервових імпульсів і метаболізмі вуглеводів, а саме ці, ну, скажімо, це є джерелом енергії для нервового волокна. Ну і вітамін В12, а ви бачите, що дуже важливий також компонент мієлінової оболонки нервових клітин, і це також має велике значення для того, щоб підтримувалася цілісність і функціональна і структурна мієлінової оболонки. Це те, що я хотіла ще раз візуалізувати, що мієлінова оболонка представлена не таким суцільним шаром, а вона має такі сегменти, і кожен з сегментів відповідає Шванівській клітині. Саме цілісність цього мієлінового шару забезпечує швидкість проведення імпульсу по нервовому волокну. Ну, якщо трошки ви так подивитесь на цей слайд, ви бачите, що спінальний нерв, ну, взагалі нерв периферичний, він складається як з рухових, так і чутливих волокон. І якщо чутливі волокна несуть інформацію ззовні до спинного мозку, і ця інформація попадає в задні роги, а тіла цих нейронів, які аксони, яких представлені на периферії, знаходяться от в спінальному ганглії. А якщо ми говоримо про моторний компонент, руховий компонент периферичного нерву, то тіла цих нейронів знаходяться в передніх рогах. Також у периферичному нерві в більшій або меншій кількості, які виходять через передні корінці з спинного мозку, є вегетативні волокна, які забезпечують трофіку та інші дуже важливі функції в нашому організмі. Якщо ми будемо говорити саме про термін полінейропатію, то це множинне ураження периферичних нервів, які відповідають за проведення нервових імпульсів від центральної нервової системи до основних структур, які ми маємо на периферії, м'язи, шкіра, внутрішні органи. І проявляється ця патологія, це ураження нервів, тим, що порушується чутливість, порушується рухова функція у вигляді в'ялих або периферичних паралічів, тобто це порушення рухової функції і рефлекторної функції на периферії, і вегетативними розладами за рахунок отих вегетативних волокон, трофічними розладами. І особливістю є те, що найбільш вразливою частиною в даному випадку буде саме дистальні відділи кінцівок, тобто найдовша, найвіддаленіші структури від спинного мозку. Ви бачите, що серед найрізноманітніших, і далі на слайді я вам покажу, що дуже багато причин є полінейропатії, але все-таки на сьогоднішній день найрізноманітнішими факторами, тобто причинними факторами, є автономні захворювання. Це
те, що, ну, скажімо так, наслідуються генетично детерміновані порушення. Це метаболічні розлади, і перше, що приходить на думку, це, мабуть, що і цукровий діабет, і порушення функції щитоподібної залози, інфекційні чинники, антитіла, до яких або безпосередньо це можуть бути причиною і аутоімунних захворювань, а також самі по собі інфекційні чинники, самі агенти можуть бути націлені на периферичні нерви і токсичний вплив. В принципі, важливо для себе зазначити, що полінейропатія може прогресувати з дуже різноманітною швидкістю. Це можуть бути тижні, дні, місяці, роки, але є одна форма, яку ми дуже завжди, ну, скажімо так, вважаємо небезпечною, оскільки вона дуже швидко прогресує. Прогресує, ну, в класичному вигляді знизу до верху, може порушувати і дихання, і серцеву діяльність в організмі. Це полірадикулопатія Гієни-Барре. Ну, основною, скажімо так, мішенню при полінейропатії або патогенетичним чинником є ураження мієлінової оболонки або самого периферичного нерву. За рахунок того, що в цьому нерві переважно аксони нейронів, то ви бачите, що візуально, що таке уражений нейрон, який призводить до нейропатії. Перш за все, це порушена мієлінова оболонка, чи доходить ця деструкція до аксону чи ні, або переважно є аксонове порушення, це також є в основі і наших класифікацій. Але ви бачите, що проблема, ну, скажімо так, відносно актуальна, це може бути і 2-3% загальної популяції, це і поширеність нейропатії на прийомі у сімейного лікаря у осіб більш старшого віку, ви бачите, до 8% доходить. Дуже такою вразливою є категорія пацієнтів з метаболічними порушеннями, як цукровий діабет. Ну і, в принципі, є набуті або спадкові форми, які дуже важливо вчасно визначити. Ви бачите, що ми класифікуємо полінейропатії і за перебігом, тобто наскільки швидко розвивається процес, і за тим, що уражається, як я вже говорила, мієлінова оболонка чи аксони, якимось патогістологічними особливостями, особливостями при електрофізіологічних проявах, але все-таки для нас дуже важливим є етіологічний чинник. Я навіть залишила, що найважливіший принцип для клініцистів, відповідно до, ну, скажімо так, і найчастіше з них виділяють такі форми, як спадкові, метаболічні, в принципі, інфекційного генезу. Ви бачите, що порушення і кровопостачання, це і артеріопатії. Є навіть окремо це старечого віку за рахунок дуже великого комплексу факторів, що можуть сперетинатися однією особи такого певного віку. Я навіть вчора таку, скажімо, пацієнтку бачила, коли, ну, скажімо так, полірадикула навіть патія виходила за межі навіть розуміння, чому ж саме це розвивається, але коли розумієш, що цій людині вже більше 85 років, то думаєш, що, мабуть, що щось якось там вже не так працює, як потрібно, і фактично тим, що вона при цьому досить добре розуміє мене, тобто мислить, то це, можливо, її така особливість процесу старіння. Ну і я не можу не сказати про токсичні полінейропатії, особливо це інтоксикації етиловим спиртом і деякими препаратами. Ви бачите, що окрему групу виділяють навіть протитуберкульозні препарати, які мають такий побічний ефект. Я б хотіла побудувати свою таку бесіду ще з такими декількома питаннями, що нам потрібно відповісти на які, коли ми говоримо про цю проблему. Питання що? Тобто, уражається що переважно в тому периферичному нерві? Чутливі, рухові або вегетативні волокна. В залежності від того і буде більш виражена клінічна картина. В більшості випадків ми все-таки можемо сказати, що переважає, але може бути і сенсорухова, сенсовегетативна форма, тобто такі форми, які можуть поєднувати в собі ці порушення. Але ви бачите, це сенсорні, рухові,
рухові, вегетативні. І за рахунок цього ми говоримо про сенсорні, наприклад, залучення чутливого волокна або переважно чутливого нерву, тобто нерв, який має переважно чутливі волокна. Таким чином ми говоримо про те, що ми диференціюємо цей стан, тобто одночасно виключаємо нервово-м'язові захворювання, які перш за все ми будемо виключати при або з якими диференціювати при переважно рухових полінейропатіях. Ви бачите, що для нас дуже важливо при рухових полінейропатіях вияснити, чи це проблема з рухами зв'язана з ураженням периферичного нерву або з м'язом, або порушення нервово-м'язового проведення. І таким чином ми можемо говорити про те, що більш треба точно встановлювати діагноз. Переважне ураження сенсорних або наявність сенсорних порушень дає нам можливість виключити ці стани, і тоді для нас важливим є те, які симптоми при цьому домінують. Як ви бачите, це можуть бути позитивні, негативні, і хочу нагадати, я буду про це зараз говорити більш докладно, але що таке позитивні? Це те, що проявляється у вигляді подразнення, у вигляді якогось симптому. А негативні – це ті, які проявляються тим, що щось, якась функція випадає. Якщо ми говоримо про позитивні симптоми, то ми можемо їх умовно поділити на больові і безболісні. Больові – це само по собі біль, який ми можемо описувати і виглядом ураження електричним струмом, печія, пульсація там і тому подібне. Безболісні частіше говорять про повзання мурах, напряг, стиснення або таке відчуття, як будто постійно на ногах є шкарпетки. Ну, в принципі, ми можемо з вами ще окремо говорити довго про вегетативні полінейропатії. Це особлива форма, але хочу зазначити, що дійсно це така досить рідкісна, ну, не те, що рідкісна, а потребує уваги форма полінейропатії. Вона частіше є у супроводжується або руховими, або чутливими більше ураженнями, але тим не менш, ви бачите, це порушення іннервації внутрішніх органів і може бути проявом лише, наприклад, раннє насичення або запор, або діарея. Серцево-судинними проявами у вигляді ортостатичної гіпотензії, наприклад, впливати на зеничні реакції, коли реакція пряма на світло менш виражена, ніж акомодація і конвергенція. Ну, хочу також сказати, що позитивні симптоми – це все-таки більше симптоми подразнення, і це найбільш розповсюджені такі терміни, які ми з вами використовуємо при описі больового синдрому, який ми в кінці кінців будемо характеризувати як нейропатичний. Це дізестезії, парастезії, аледенії, гіпералгезії, гіперпатії. Ви можете побачити, що це все означає, але найбільш розповсюдженими термінами ми все-таки користуємося як алоденія, коли на дотик або небольовий стимул виникають больові відчуття. Гіперпатія або гіпералгезія, коли надмірна больова реакція на небольові або навіть і больові стимули. І є також негативні. Це той класичний тип симптомів, які ми завжди очікували від пацієнтів з ураженням нерву, тобто це гіпестезія, зниження чутливості. І її треба розділяти переважно на ту, яка температурна, тобто на холод і тепло, або механічна, тобто на больові і небольові подразники, тобто на торкання, тобто на дотик. Якщо ж ми говоримо з вами про моторну, вона також може, полінейропатія, мати як позитивні, так і негативні симптоми. Ми звикли до більш виражених негативних симптомів, це, ну, грубо говоря, периферичний парез, тобто втрачається функція, а також можуть передувати або навпаки домінувати симптоми подразнення. Це крампс,
це судоми, тобто стиснення м'язів, і фастикуляція. Це коли подразнюються певні волокна м'язів за рахунок їх подразнення тими нервами. І автономна полінейропатія, тут трошки більше є тих характеристик, і якщо це не тільки внутрішні органи, а все-таки периферічні, ну, кінцівки, це може бути сухі шкіри, це втрата волосся на цій ділянці шкіри, зміна її кольору, зміна її реакції судин на певні ситуації. Ну і в принципі навіть ви бачите, що порушення функції сечового міхура. Інше питання, яке потрібно собі задати, коли ми діагностуємо полінейропатію, це де? Тобто ми говоримо про те, це верхні кінцівки, нижні кінцівки. Да? Класичним симптомом є нижні кінцівки, але тим не менш до верхніх кінцівок воно, на жаль, також і доходить. Це симетричність. Це, чи є це симетричним процесом, чи він більше виражений з одного боку, з іншого боку. Ви бачите, що є певні такі закономірності, які ви можете використовувати для того, щоб більш-менш точно встановлювати діагноз. Чому я говорю про встановлення діагнозу? Тому що ми говоримо про те, що домінуючим вважається все-таки встановлення цього діагнозу клінічне. Ви бачите, що дистальні, симетричні полінейропатії зазвичай мають метаболічну, токсичну, невідому або спадкову етіологію. А от асиметричні нейропатії, тобто де вистрілить, де більш тонке місце, це імунно або інфекційно опосередковані полінейропатії. Як завжди, з усіх правил є виключення, і ви бачите, що, наприклад, безболісна, рецидивуюча, але транзиторна і мононейропатія, тобто ураження певного периферичного нерву, приспадковий, ну, має спадковий схильності, може бути і спадкового характеру, так скажемо. Ну і, в принципі, є такі моменти, на які треба звертати увагу, коли ми говоримо про асиметричні надбані полінейропатії, і вони можуть розповсюджуватися цей процес не лише на периферичні нерви, але і на корінці полірадикулопатії, полірадикулонейропатії, так як Гірен-Баре, при хворобі Лайма, при синдромі Шегрена, ну і інші проблеми. От ви бачите, що є плексопатії, тобто ураження лише сплетень. Да, плечового або якогось іншого сплетення, і імунно-опосередкований процес, і на це теж можна звертати увагу. Ви бачите, що от таким от, більш таким іншим характером можна дистальні симетричні полінейропатії, і ви бачите, що частіше вони сенсомоторні, моторно-сенсорно-вегетативні і переважно вегетативні. Тобто оці периферичні симетричні, не так сказала, не периферичні, а симетричні дистальні полінейропатії, вони частіше сенсомоторні, або всі три, або ще є окремо вегетативні. Щодо локальних, вони скоріше будуть плексопатії і тому подібне, скоріше це буде руховий компонент випадати. Також хочу звернути вашу увагу ще на те, що мононейропатії треба завжди на них звертати увагу і перш за все виключати травму, тобто гостре травмування того нерву або стиснення нерву якимось зовнішнім середовищем, і це каналопатії, тобто, ну, в принципі, ми говоримо про стиснення нервів у якихось анатомічних таких пастках. А ви бачите, що мононейропатії, тобто ураження певних периферичних нервів, але коли одночасно, але близько або близько за часом уражається декілька периферичних нервів, воно можуть бути і гострими, і хронічними, і ви бачите, що це може бути і цукровий діабет, і воскуліт, а якщо хронічний, це може бути і саркоїдоз, або і інший імун, або, наприклад, при імунодефіциті. А нейропатії з автономним, тобто ураженням вегетативної нервової системи, класичним прикладом цих нейропатій дистальних, симетричних, є алкоголізм, амілоїдоз, діабет, і ви бачите інтоксикація важкими металами і, наприклад, дефіцит вітаміну В12.
І є ще, бо це ми говорили там, коли деколи є вегетативний компонент. І є полінейропатії, які найбільш болісні. І до цих нейропатій ви бачите, що це і мелідозні, ну, алкоголь, цукровий діабет, периферія і, в принципі, ідіопатичні полінейропатії. Також хотіла вам навести цю схему за рахунок того, що ми маємо з вами характер перебігу, так? То гострий, субгострий, хронічний. Ми маємо визначитися, чи воно симетричне, чи воно асиметричне. І потім ми визначаємося дійсно моторна, сенсорна або інша, але ви бачите, що завжди використовується термін переважно, тому що з часом у цього пацієнта може розвиватися з моторною полінейропатією і сенсорний або вегетативний компонент. Тому, коли ми говоримо про ураження тих чи інших волокон в периферичному нерві, ми будемо говорити про тропність того чи іншого чинника, але переважно до сенсорних, моторних волокон і тому подібне. І ви бачите, що найбільш характерна, ми говоримо, що, наприклад, субгостра, асиметрична, переважна моторна полінейропатія може розвиватися Гієна-Барре синдром або, наприклад, мультіфокальна моторна нейропатія, або хронічний, симетричний, переважно сенсорний, частіше за всього це алкогольна або діабетична полінейропатія або хронічна запальна полінейропатія. Тобто таким чином ми можемо визначати, який найбільш доцільний, найбільш вирогідний варіант при тому, що ми бачимо лише за рахунок клінічного дослідження. І ще одне питання, яке хотіло, на яке б я хотіла звернути увагу, це за яких обставин. Тобто, дуже ретельний збір анамнезу у цих пацієнтів має надзвичайно велике значення для того, щоб визначити, чому у цих пацієнтів розвинулась полінейропатія. І хочу звернути вашу увагу, що дуже важливий і соціальний анамнез, і сімейний анамнез. І навіть автори цього повідомлення говорили, що коли ви говорите з пацієнтом, а в кого з близьких у вас є така проблема, то спитайте це ще на другому, на третьому прийомі. Тому що з часом пацієнти починають розпитувати про своїх рідних і то таким чином дізнаються ту інформацію, яку до того не знали, яка буде цінна для того, щоб поставити діагноз. Ну, я зупинюся трошки на клінічних симптомах і, в принципі, хочу звернути вашу увагу, що найбільш для нас важливою таким моментом є це те, що ми говоримо про рухові, чутливі, вегетативні. Так? Почнемо з чутливих. В принципі, якщо ми почнемо з чутливих, то для нас дуже важливо це визначити, що є симетричний характер і є переважне ураження дистальних відділів кінцівок. Таким чином ми цей процес будемо описувати по типу шкарпеток, гольфів, панчіг або рукавичок. Дуже важливим компонентом є втрата не тільки больової температурної або зміни температурної чутливості, але і втрата випадіння вібраційної чутливості, для того в нас є камертон, який ми ставимо на ті зони, які в нас найбільш торкаються саме кістки, і дізнаємося, на якій частині і в якому місці це відчуття з'являється, а на якому місці це відчуття зникає. Тобто я маю на увазі реакція на вібрацію. Ми вже використовувати намагалися мобільні телефони з цією метою, не допомагає, тому камертон все-таки залишається в нашому резерві. Ну і в принципі ви бачите, що дуже важливим є втрата чутливості кінчиків пальців, цих зон, які найбільш чутливі до епікритичної чутливості, тобто до больової тактильної чутливості. І температурна чутливість і має дуже велике значення, навіть з точки зору не втрати її, а адекватності сприйняття. Порушення чутливості можна описувати і в рамках нейропатологічного больового синдрому, тому що коли вражається нервова система, периферичний нерв – це є класичним прикладом нейропатичного можливого больового синдрому. І біль буде пекучий, стріляючий. Дуже важливо, що таких пацієнти описують свої відчуття не словом «біль»,
А словом, повзання мурашок, скованим у льоді, або печуть, або горять, або натикані оці голочки, і таким чином ми намагаємося виділити з цього всього і описати іншими термінами, такі як спонтанні больові відчуття, це дізестезія, спонтанні небольові відчуття повзання мурах, парастезія, надлишкова відповідь на больовий подразник і небольовий, це гіперестезія і гіперпатія, і гіпералгезія, це больовий надмірний на відповідь на больовий подразник. І дуже важливий термін – це алодинія, коли небольовий подразник викликає больові відчуття. І наступні симптоми – це рухові порушення. Рухові порушення в нас це зазвичай виникають трошки пізніше, вони бувають симетричними, вони частіше, ну, скажімо так, починаються як асиметричні, але потім симетричність додається, переважаються в нижніх кінцівках. А в принципі, першими, хто страждає, це ті м'язи, які, ну, скажімо так, ми менш можемо на них звертати увагу. Це слабкість розгиначів стопи і пальців, і тому степаж таких пацієнтів, він такий субклінічний на початку, потім він все більше і більше. І, на жаль, коли вже виникають атрофії, дистрофічні зміни в цих м'язах, то тоді вже виникає атрофія великого мілкового, міжкісткових м'язів, ну і відповідно змінюється хода. Невід'ємною частиною рухових порушень, клінічних проявів рухових порушень є гіпо- або арефлексія, тобто зниження рефлексу. Ну, це класи, і це логічно, тому що випадає одна з частин рефлекторної дуги, або навіть дві частини, і вона просто не функціонує. Ну, ви бачите, що таким чином атрофія м'язів стопи змінює вигляд стопи, а з одного боку, з іншого боку, ви бачите, що оці зміни можуть нівелюватися вегетативно, тобто трофічними розладами, які виникають у цих пацієнтів за рахунок залучення вегетативних волокон. Але якщо є переважно вегетативна, тобто трофічні порушення, то ми говоримо про те, що це порушення кольору шкіри і за рахунок вазомоторних порушень, порушення якості шкіри за рахунок порушення потовиділення, сухість, гладкість навпаки шкіри, дистрофічні порушення шкіри і нігтів пальців, стопи, дистрофія кінцевих фаланг пальців стоп на пізніх стадіях. Тобто навіть процес доходить, відсутність трофіки вражає і кістки. Ну, ви бачите, що найбільш такі вразливі є моменти, коли це і трофічні порушення, але найбільш такими, на які, ну, може, не так часто звертають увагу, це, от, ви бачите, і зміна кольору, і зміна, скажімо так, вигляду. Якщо ми говоримо про додаткові методи дослідження, хочу звернути вашу увагу, що в нас їх зараз досить багато, але вони все-таки за всіми такими основними протоколами є додатковими до клінічної картини. Таким чином вони називаються додатковими методами обстеження. Дуже важливим є загальний аналіз крові. І ви бачите, запальна реакція, поліцитемія – це те, що на першу чергу треба виключити, або ми шукаємо за допомогою цього аналізу. Біохімічний аналіз крові, ну, ми шукаємо всі ті метаболічні інші проблеми, які могли б призвести до цього проблему. І ви бачите, від нейроболеріозу шукаємо до сечовини і пріуремії, печінкові проби, гормони щитоподібної залози, ну, перше на поверхні лежить це глюкоза. Наступне, що хотіла б звернути вашу увагу, є дійсно специфічні методи дослідження електроміо, або ми часто називаємо електронейроміографія, тобто ми досліджуємо і нерв, і м'яз, для того, щоб диференціювати ураження це нерву або ураження це м'язу. Це дослідження нам дасть інформацію про те, що в нерві уражено. Аксональне ураження, мієлінове ураження за швидкістю проведення, або навіть ураження самого корінця до заднього рогу. Ну, скажімо так, переднього рогу, в залежності від того, ми говоримо про рухові або чутливі волокна. Дуже на сьогоднішній день таким, ну, сучасним вважається біопсія. Біопсія м'язів,
Біопсія нервів, біопсія шкіри дає можливість говорити про нервові заклінчення і дивдіагноз таким чином нейрогенної, міогенної проблеми. Тобто, все-таки, коли ми говоримо про біопсію м'язу, ми можемо виявити, чи є проблема в інервації м'язу, чи є проблема в самому м'язі. Електродіагностичне дослідження – це окрема така ситуація, тому що воно серед всіх додаткових методів дослідження, мабуть, одне з найінформативніших, але одночасно менш травмуюче. Воно може підтвердити або спростувати оті питання, що іде, тобто аксон або мієлін, і де це периферічний нерв, це нерв-корінець і або навіть задні роги. А також, в принципі, ми за цими даними можемо говорити про переважно або частіше виникає цей аксональне ураження, метаболічне, токсичне, ідіопатичне, або демілінізуюче, або переважно аксональне, імунно-опосередковані проблеми. Ви бачите, що гієна бере демілінізуючий процес, а є така спадкова форма хвороба Шаркома-Рітута, яка взагалі може бути і демілінізуючий, і аксональний, тому її розділили на один і два. Як ви розумієте, її розділили на ці тоді, коли появилися ці методи дослідження, і ми таким чином можемо чітко сказати, не завжди чітко, але все-таки з переважним якимось таким поглядом на цю проблему. Ну, ви бачите, що чим відрізняється оксанальна і демілінізуюча при електронейроміографії, електронейрографії, так? Але це, якби було завжди все по підручнику, було б дуже просто. Також хотіла б сказати про цю біопсію. Біопсія – це досить такий агресивний метод діагностики, іноді без нього нікуди не дінешся, але і до цього треба, щоб і спеціалісти, які інтерпретують ці дані, мали достатній досвід. Але на сьогоднішній день вважається, що достатньо використовувати короткий скринінг на периферічну нейропатію. Це взагалі клінічний діагноз. І ви бачите, що оця нижня картиночка – це говорить про те, що у пацієнта повинно бути залучено оці от дистальні відділи кінцівок, повинно бути відчуття поколювання, оніміння печії або болю, і зниження вібрації, і у великих пальцях ніг, і зниження або відсутність колінного рефлексу. Ви бачите, що є така шкала, це як аналогова шкала болю, яка дає можливість пацієнту оцінити кожний з тих симптомів, які він відчуває в правій-лівій кінцівці, тобто в нозі, від легкого до вкрай важкого. І ви бачите, що взагалі пацієнту говорять, от у вас от таке от є, якщо воно на це схоже, то це гострий або тупий біль, або печія в стопах-ногах, наскільки балів в правій нозі, наскільки балів в лівій нозі, поколювання в стопах-ногах в правій, в лівій нозі, оніміння, втрата чутливості в стопах-ногах. Ви бачите, що це стосується саме нижніх кінцівок, і хочу звернути вашу увагу, що беремо найбільшу оцінку, і за нею говоримо про ступінь тяжкості тих симптомів, які відчуває пацієнт. Я хотіла звернути вашу увагу на оцю публікацію. Це публікація у досить такому амбітному неврологічному журналі, яка говорить про те, що це стосується саме полінейропатії, менеджмент полінейропатії. І ви бачите, що перш за все ми клінічно намагаємося встановити діагноз і виділити ту можливу причину серед тих, які найчастіше зустрічаються. Для того ми проводимо тести, аналіз крові, тести на гормони, і таким чином виключаємо або навпаки підтверджуємо цей діагноз. Потім проводимо, якщо є потреба, електродіагностику. І після цього встановлений діагноз, ну, скажімо так, ми можемо більш об'єктивізувати, і таким чином все це діагноз складається, ви бачите, лише з інтерпретацією електродіагностичних тестів обов'язково, тобто сама електродіагностика не є підставою для діагнозу і дуже ретельного збору анамнезу і фізичного екзамену, тобто обстеження пацієнта.
Ну, а потім ми використовуємо, ви бачите, що симптоматичне лікування периферичної нейропатії включає це ті препарати протисудомні, які ми використовуємо при нейропатичному болі, трициклічні антидепресанти і навіть топічні анестетики. Тобто про те, що ви бачите, на що звертається увага в цьому діагностичному алгоритмі, так? По-перше, просять провести базисні тести крові. Угу. Тобто, і якщо вони ненормальні, лікувати і знаходити причину цих ненормальних тестів в крові, тобто ненормальності цих звичайних тестів. Але якщо тести нормальні, тоді вже розглядаються аксональна, демінізуюча або змішана, які ми отримуємо цю інформацію від електронейроміографії, або вона може бути нормальна. І тоді ми говоримо, що це аксональна, скоріш за все, це буде цукровий діабет, токсичні або медикаментозні або щитоподібна залоза. Якщо це демілінізація, вона може бути симетрична, асиметрична. І якщо це змішана, це може бути, ну, скажімо так, різні процеси. Але якщо вона нормальна, ми теж досліджуємо, скажімо, додаткову автономну нервову систему. І тоді розглядається вже, якщо можливо, і біопсія. Тобто, ви бачите, що використовується не травматичний арсенал діагностичних тестів, а потім ми вже переходимо до біопсії. Це і інше джерело, це тут погано видно, там закрито внизу є посилання. Якщо буде цікаво, ми можемо надіслати посилання на цей перше джерело. Ми говоримо про те, що може відрізнятися трошки діагностичний алгоритм, але тим не менш, все-таки це дає можливість говорити про те, що за допомогою клінічних і деяких додаткових методів дослідження ми все-таки можемо з більшою вірогідністю все-таки встановити діагноз. Прогресуюче мультифокальне ураження різних периферичних нервів. Підгостра дистальна симетрична полінейропатія проявляється. Просто дистальна симетрична полінейропатія. Досить швидко розвивається, але не так, щоб прям... Хотіла зупинитися на окремих формах полінейропатії за рахунок того, що ми маємо в своєму розпорядженні, в принципі, класичні клінічні картини для того чи іншого вигляду. Якщо говорити про спадкові, то, по-перше, про що завжди говориться, це невральна аміотрофія Шаркома-Ріетута, вона від 1 на 50 до 1 на 100 тисяч населення. Спадкування аутосомно домінантне, тобто, на жаль, вона передається домінантно, і рецесивний тип може бути, але він щеплений з X-хромосомою, тобто це такий момент. І якщо ми говоримо саму патоморфологію, це демілінізуючий тип, це атрофія дегенерація передніх і задніх стовпах спинного мозку і атрофія пучків м'язових волокон. Тобто, якщо подивитися на патоморфологію, то це знищення мієлінових оболонок, це дегенерація навіть у спинному мозку і, відповідно, від відсутності функції, якщо так можна сказати, це атрофія і м'язів. Тобто, дуже такий розповсюджений за територією процес і, на жаль, він спадковий, тобто він проявляється у віці 15-30 років, переважно у жінок, і спочатку проявляється втомлюваністю м'язів і при фізичному навантаженні, потім з'являються атрофії, в основному гомілки і стопи, потім виникає звисання стопи, порушується хода, степаж, ноги по типу перевернутих пляшок, і або їх називаючи ноги лелеки. Стопа Фредрайха – це класичний варіант, високий звіт, пальці, так скажемо, дуже виділені, тобто як будто схудли дуже, і Z-образної форми. Рефлекси ахілові втрачаються на дуже ранніх стадіях, в той час, як може тривалий час зберігатися колінні рефлекси. Чутливі розлади з'являються, але набагато пізніше, і можуть бути болі, парестезії, навіть може бути класичний приклад больових відчуттів і з такими дизестезіями по типу рукавичок і шкарпетки.
шкарпеток. І ви бачите, що все-таки є залучення не тільки нижніх кінцівок, але й верхніх кінцівок. Є болючість при пальпації судинонервових корінців і є вегетатрофічні розлади у вигляді гіпергідрозу і кістей, і стоп, тобто і гіперемія кістей, і стоп, тобто цей процес залучений, в цей процес залучені не тільки нижні кінцівки, але й верхні кінцівки. Ну, це класичний вигляд ніг у пацієнта нижніх кінцівок з невральною амітрофією Шаркотута і стопа Фредрайха. Я не можу не сказати буквально декілька слів про синдром Гієна-Баре, тому що з одного боку це досить такий рідкий, ви бачите, стан, але є і Гієна-Баре зараз і при ковіді, тобто аутоімунний компонент. І ви знаєте, що ми, в принципі, дуже так обережно відносимося до цього стану, то це висхідний параліч, тобто це знерушення, починається все з периферичних нервів, потім доходить і до корінців, гострий полірадикулоневрит, який вражає оці нерви, корінці з нижніх кінцівок іде по висхідному типу, доходить до навіть бульбарних груп, тобто до дихальних м'язів і, в принципі, порушення серцевої провідності, це через порушення функції дихання є небезпекою для таких пацієнтів. Є зв'язок між кишково-шлунковою та респіраторною інфекцією, а зараз ще й між коронавірусною інфекцією, за рахунок того, що це імунно-опосередкована нейропатія, тобто це імунна відповідь на периферичні нерви таким чином, що вражає їх на великій площі. Ну, про васкулітні нейропатії ми вже трошки поговорили, і вони не такі великі займають об'єм серед полінейропатій, щоб про них дуже щось ретельно і говорити, і знати, тому що, в принципі, це дуже така рідка патологія. Також 2-3 на 100 тисяч населення – це хронічна запальна полірадикулопатія. Класичне скорочення в іноземній літературі CINP та хронічна inflammation neuropathic полінейропатія. І якщо ми будемо говорити про її характер, вона також імунно-опосередкована, і після якоїсь події, яку може це викликати, може пройти навіть до 2 місяців. І вона взагалі симетрична, головним чином рухова, з дистальною та проксимальною слабкістю м'язів, що я хотіла звернути увагу, тобто ще не тільки дистальні, але й проксимальна, тобто це кінцівки повністю втрачаються рефлекси, виникають парастезії, дефіцит чутливості, тобто переважно рухова і має хронічний перебіг, на жаль. Ну і те, що досить часто зустрічається серед полінейропатії, це метаболічні, токсичні і, на жаль, ідіопатичні нейропатії. І може я якимось чином і відповім на те питання, про яке вже говорили, це алкогольні полінейропатії і діагностика з діабетичними полінейропатіями. Значить, дивіться, полінейропатія алкогольна становить у хронічних алкоголіків до 66%. Але фактори ризику – це тривалі зловживання, кількість спожитого алкоголю протягом усього життя. І ви бачите, що алкоголіки, які, ну, якщо так можна називати людей, зловживають постійно, страждають сильніше, ніж ті, що вживають епізодично, і чим більше вони жіночої статі, тим більше шансів мати таку проблему. Але є ще доза, дозозалежний ефект від 100 грам на день протягом декількох років. От ймовірність патогенетичним чинником для полінейропатії може бути. Алкогольні полінейропатії можуть бути індуковані. Тобто, якщо пацієнт зловживає, але в нього виникає ще дефіцит вітаміни групи В, пряма токсична дія алкоголю, тобто він не досить якісний алкоголь вжив, а також якісь стани, які викликають підсилення окислювання стресу, ну, наприклад, дуже часто це люди, які не виходять тривалий час на свіже повітря, тобто працюють в обмеженій якійсь обмеженому просторі. Це з іншими хронічними станами, наприклад, навіть з дихальними якимось недостатністю, там, і в тому числі ті, що палять, в принципі, є як фактори, що індукують розвиток цієї полінейропатії у пацієнтів, в яких без цих факторів могло б це питання стати трошки пізніше.
Клінічна картина, в принципі, ви бачите, досить різноманітна. Це і сенсорна, і чутлива. І чутлива, і рухова, і вегетативна дисфункція. Але якщо говорити по електронейроміографічним критеріям, це аксональна сенсомоторна нейропатія. Тобто ми говоримо про те, що уражається не просто мієлінова оболонка, а уражається, да, зараз я ще хотіла про це сказати, а уражається аксон. Дивіться, наскільки уражається аксон, настільки більше шансів, що ця полінейропатія є незворотньою. Тому що мієлінові оболонки, вони відтворюються, їх можна відновити, така нейропатія може, скажімо так, більше має шансів на регрес. Тому якщо ми маємо демілінізуючу полінейропатію, то ми можемо докласти для певних зусиль для того, щоб відновити мієліновий шар і таким чином зменшити прояви клінічні або їх нівелювати. Чим більше є аксональний компонент, тим менше шансів те, що ця проблема зникне зовсім. І невропатологічною особливістю є те, що уражаються тонкі нервові волокна, і це дає оцей такий дуже неприємний характеристику, або те, що у пацієнтів дуже різноманітні прояви нейропатичного болю. Тобто вони, цей нейропатичний біль є найбільшою проблемою цих пацієнтів. Навіть їх парези не так хвилюють, як ці неприємні відчуття. Ну, якщо говорити про авітамінози і гіпервітамінози, то ви бачите, що до вітаміну В12 в основному ми говоримо про авітаміноз або зменшення його кількості, а щодо вітаміну В6, то тут може бути і недостатність, і надмірна кількість, і все це викликає порушення утворення мієлінової оболонки і таким чином підгостру сенсомоторну полінейропатію. Ви бачите, що це може бути і при лікуванні хвороби Паркінсона за допомогою сучасних методів, і може бути і після швидкої втрати ваги. А щодо авітамінозу В12, то ви знаєте, що препарати, які використовують для контролю рівня цукру другого типу, тобто пероральні форми, вони мають цю особливість, знижують кількість вітаміну В12, тому у цих пацієнтів рекомендується навіть один раз на місяць профілактично давати їм більш високу дозу вітаміну В12 для профілактики. Ну, в принципі, вони всі до цього схильні за своїм метаболізмом, але саме у цієї групи пацієнтів, які ще до того за рахунок свого захворювання схильні до полінейропатії, вони ще можуть мати цю проблему. Клінічна картина підгостра – це поколювання, парези, сенсорна, тобто вона, ви бачите, сенсомоторна, і, в принципі, є і больовий компонент виражений, і парези зустрічаються рідко, але все рівно, якщо ми говоримо про дійсно вітамін В12 дефіцит, там можуть уражатися задні стовпи, і тоді це може бути по типу сенситивної атаксії, коли переважно уражається саме глибока чутливість. Ну, в принципі, дефіцит вітаміну В12 не буде відображатися лише на периферичній нервовій системі, це буде відображатися на всьому організмі, і ви бачите, що це і порушення зору, і психоемоційні порушення, і когнітивні порушення, і, в общем-то, порушення і рефлексів, і глибокої чутливості, ну і, в принципі, функції крові. І діабетична полінейропатія, про неї дуже багато і говорять, і можна говорити про неї багато, але хочу звернути вашу увагу, що при першому, другому типу приблизно 50% може бути, в залежності від країни, в залежності від того, де і як контролюється рівень цукру. І основними патогенетичними механізмами є порушення мікроциркуляції, метаболізму в митохондріях, обміну ліпідів, активація альтернативних метаболічних шляхів і нейротоксичне утворення глікованого білку. Все це впливає негативно на функцію периферичних нервів, але діабетична полінейропатія дуже різноманітна. Оце основні форми полінейропатії, вірніше нейропатії діабетичних. І ми про них менше чуємо, менше про них думаємо, і за рахунок того іноді пропускаємо. Але з іншого боку,
коли ми говоримо про те, що у пацієнта є цукровий діабет, це не значить, що та полінейропатія, яка в нього є, обов'язково діабетична. І це не виключає нашої необхідності нам пошуку інших джерел, інших причин виникнення полінейропатії. Класичний є дистальна, симетрична, сенсомоторна полінейропатія. Починається із сенсорних симптомів оніміння, парестезії або у вигляді нейропатії дрібних волокон, також біль. Бачите, дуже схоже з тим, що ми описували при алкогольній полінейропатії. Але вона переважно сенсорна. При алкогольній рідше парези, але вони все-таки можуть бути також. І тут дуже активно використовують той тест, кількісне сенсорне тестування, і клінічний, і він є ще функціональний, коли використовують спеціальні філаменти для того, щоб визначити поріг больовий на кожний там варіант подразнення і таким чином об'єктивізувати ті зміни, які пацієнт не може об'єктивно сам описати, суб'єктивні його. Дуже важлива є біопсія шкіри, в принципі, для того, щоб впевнитися, які саме волокна у цього пацієнта уражені, або наскільки вони уражені. Іноді це може бути безбольова форма і таким чином, або за рахунок переважного ураження автономних нервових волокон. Мононейропатія, коли уражається лише один периферичний нейр. Нейропатія черепних нервів дуже така розповсюджений варіант. Але дуже цікава форма є проксимальна рухова діабетична нейропатія, коли уражаються не дистальні відділи кінцівок і виникає слабкість, а проксимальні. Тобто це плечовий пояс, це такі, скажімо так, потужні м'язи, слабкість в них дає можливість говорити про те, що як парези виникають, а насамперед це все-таки є діабетична, але проксимальна і рухова нейропатія. Я маю на увазі, що ці парези не центрального, а периферичного генезу. І ураження вегетативної нервової системи, в принципі, для діабетичної полінейропатії досить класичні. Є інсуліновий невріт. В принципі, це на початку інтенсивної терапії інсуліном і уражаються клінічно проявляється гострою болью і автономною нейропатією. Також хочу звернути вашу увагу, що вона може розвиватися не тільки, скажімо так, і при цьому стані, я маю на увазі такому лікуванні, а може і розвиватися протягом декілька років від початку основного захворювання. І чим жорсткіше контроль цукру, тим довше цей термін, протягом якого вона не розвивається. В принципі, чим раніше розвивається цукровий діабет, тим більше шансів на розвиток цієї, на жаль, ускладнення цукрового діабету. І дуже важким вважається втрата пропріоцептивної чутливості. Це не дає можливість пацієнту, адекватно ходити, функціонувати. Це дуже впливає на якість життя цих пацієнтів. Тому оця сенситивна атаксія, що виникає за рахунок втрати глибокої чутливості, настільки вираженою, що їм важко це робити, це дуже така особливість. Якщо говорити про фокальні форми, це можуть бути мононеврити окремих черепних нервів, але серед них переважають неврити саме окорухових нервів. То це третя, шоста пара, то це відбувається зміщення очного яблука в ту чи іншу сторону. В принципі, це класичним є для цукрового діабету. І проксимальна асиметрична діабетична нейропатія – це те, що я говорила, що така досить цікава форма. Вона, незважаючи на те, що вона переважно рухова, вона може мати і больовий синдром, тобто може локалізуватися біль проксимально і в більшій мірі все-таки вражаються нижні кінцівки. Так. Якщо ж говорити ще про діабетичні нейропатії, я хотіла б звернути увагу ще на такий досить цікавий варіант, як поперекова-крижову нейропатію, діабетичний нейропатичний радіоплексит. Тобто це ураження
скажімо так, корінців попереку, да? Але основний якби патогенетичний механізм вважається, що запущений цукровим діабетом, і цю форму вважають не метаболічною нейропатією, а мікроваскулярною нейропатією. Ну, це така тонкі, скажімо, особливості, можливості. А можливості я маю на увазі за рахунок того, що цукровий діабет може викликувати самі різноманітні ураження периферичних нервів і навіть заходити туди досить глибоко, до корінців, і мати дуже різноманітні навіть комбінації у кожного конкретного пацієнта. Тобто наявність у цієї форми не виключає в нього бути класичною дистальною полінейропатією. Таким чином пацієнта є і дистальний, і проксимальна слабкість, і це значно погіршує якість життя. Я вже не говорю про те, що вражаються інші органи і системи. В принципі, для виникнення у пацієнтів з цукровим діабетом нейропатії є досить багато факторів ризику, і тут вже ми говоримо навіть про те, що у цих пацієнтів зловживання алкоголем або куріння, або ожиріння – це є ті фактори, які будуть пришвидшувати розвиток полінейропатії у цих пацієнтів. Це може бути вроджена патологія, ну, скажімо так, слабкості периферичної нервової системи. Це з віком, це, в принципі, особливості кровопостачання, периферичних нервів, взагалі кінцівок, тобто може бути венозна недостатність, що може провокувати розвиток цієї проблеми на фоні цукрового діабету. І взагалі, якщо ми говоримо про соматичні захворювання, вони досить часто ускладнюються полінейропатіями. Це стосується переважно метаболічних і ендокринних патологій. Але є і системні захворювання сполучної тканини, захворювання крові. І, в принципі, токсичні лікарські кудію навіть у пацієнтів, які мають певну, скажімо так, соціальну захищеність, не треба виключати. За тим, що уражено, ми також можемо приблизно орієнтуватися, який варіант полінейропатії за етіологічним чинником може бути найбільш вирогідним у даного пацієнта. Наприклад, якщо уражен аксон, інфекційний або токсичний момент, да? Якщо уражена мієлін, тобто уражена Шванівські клітини, метаболічні проблеми, якщо уражені судини, це ми говоримо про васкуліт, але і можуть бути аутоімунний характер. Тобто, якби немає проблеми, тобто це більш характерно, коли уражається і аксон, і мієлін, тобто взагалі страждає трофіка нервового волокна. Ну і якщо є ураження самих оболонок, це вже можна виявити лише при біопсії, то це іще є, ну, скажімо так, патогномонічним для вроджених і нейродегенеративних полінейропатій. Дуже дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, якщо ви хочете продовжувати навчатися, будь ласка, реєструйтеся на наші вебінари, заходьте до нас у Facebook Інституту ревматології, у Telegram, Viber, канали Інституту ревматології. Реєструйтесь! Ми вас чекаємо на наших вебінарах. До нових зустрічей!